Нулі на стелах, довжелезні черги на заправках або ліміт по 10 літрів у бак. Така ситуація наразі на українських АЗС. Наприкінці квітня у водіїв справжній колапс. Деякі АЗК продають бензин виключно по талонам. Є й такі, що зовсім зачинились. Чому в Україні виник паливний голод та як швидко ми його здолаємо – далі в сюжеті. Заправка, на якій є і бензин, і дизель. Таку картину можна було спостерігати ще тиждень тому, ледь не в кожному регіоні України. Кілометрові черги з охочими залито у бак бодай декілька літрів пального. Зараз тягнучки поблизу АЗС зникли, як і, власне, сам бензин. Нету топлива, як працювати? На деяких заправках взагалі порожньо і вимкнені стели з цінами, а на деяких АЗС паливо є. Однак його заливають з обмеженнями. Бензину дають по 10 літрів бак, дизелю – не більше 20. Та все це за умови, якщо у водія є талон чи картка мережі. А хто без талонів, тим пощастило менше. Ті кружляють містом в пошуках. У водіїв потроху здають нерви. Далі будете їхати шукати? Ну, звісно, у мене ж виходу немає. Яка це у вас вже по черзі заправка? Ну, сьогодні третя. Я не знаю, як тут. Спіймати за хвоста вдачу пробує й пан Павло. У свою раритетну «Волгу» хоче заправити бодай 10 літрів 95-го. Каже, машина їсть багацько. Талон чоловік має. У мене, смотри, у мене талон. Однак лімітований бензин на сьогодні вже закінчився. Взагалі я збираюся далеко їхати, і тому мені дуже буде некомфортно, коли немає бензину. Зараз поїду, десь на виїзді буду стати. Чому виник дефіцит, оператори не коментують. Натомість експерти ринку паливних продуктів пояснюють, ситуація ускладнилась через масовані обстріли нафтобаз по всій Україні та зупинку Кременчуцького НПЗ. Його рашисти накривали декілька разів ракетами. Як результат, порушилась логістика нафтозабезпечення усієї країни. Дивіться на прикладі Дніпропетровської області. Раніше треба було поїхати в Кременчуг 150 кілометрів і купити там пальне. Зараз треба їхати до кордону 700 кілометрів, потім від кордону ще 500-700 кілометрів по Європі і повертаємося. Тобто, звичайно, що це, по-перше, це втрати часу, по-друге, це дуже дорого. Відповідно, ці всі витрати, вони закладені сьогодні у формулу, і це теж тисне на ціни. Але вони все одно під контролем держави. Тим часом водії помічають, цінник на бензин вже підскочив. Дві тижні назад, щоб по 38-37 можна було. А зараз 40, так. Отавія 40, а був 36-37. Нині ключова проблема на ринку – державне регулювання цін на пальне, кажуть експерти. Зараз гранична ціна на бензин за формулою Мінекономіки становить 34 гривні 10 копійок за літр бензину та 38,66 за диспаливо. Однак гранична ціна зросте ще приблизно на 10%, прогнозують експерти. Сьогодні ми очікуємо публікації чергового бюлетня з граничними цінами. Очікуємо, що бачимо, що там буде бензин, я думаю, десь до 40 гривень за літр, диспальне десь 44 гривні за літр. І яка б не була проблема, завжди знайдуться ті, хто хоче на біді нажитися. У мережі вже з'явились десятки оголошень про продаж талонів на бензин. Тож фахівці радять купувати талони на паливо виключно на заправках чи в офіційних офісах компаній АЗС. Почастішали й випадки мародерства. Злодії пробивають баки та зливають бензин. Ну а щодо дефіциту пального, то він має зникнути вже найближчими днями. Принаймні, це обіцяє перший заступник голови парламенту Олександр Корнієнко. Тож водіїв просять трохи зачекати і не створювати ажіотаж. Все-таки війна йде, правильно? Ольга Величко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».